Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті «Україна». Вітаємо в ефірі «Українське радіо Миколаїв». У студії ведуча Галина Самойленко, за операторським пультом Любов Таран. Ми розпочинаємо програму «Радіодень», яку ви можете слухати на 92 FM «Радіохвилі», 105,9 у місті Первомайську. Також за посиланням МК «Суспільне медіа» можна нашу програму слухати на сайті UA Миколаїв. Згодом цю програму можна буде переглянути знову ж таки на сайті UA Миколаїв за посиланням МК «Суспільне медіа». Сьогодні 15 червня, понеділок, на годиннику 17:16 у програмі «Радіодень» говоримо про дітей з інвалідністю після 18 років. 11 червня цього року за ініціативи представництва Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини Миколаївської області відбулася онлайн-конференція на тему «Інклюзія в суспільство людей з інвалідністю 18+», в якій взяли участь громадські організації, центри реабілітації для осіб з інвалідністю 18+. І одним із питань, яке обговорювали під час цієї конференції, було створення у Миколаєві центру для людей з інвалідністю 18+. Зазначимо, що ми це питання порушували 3 червня в програмі «Радіодень», коли громадська організація, представники громадської організації «Усмішка дитини» підписали листа звернення до Мінсоцполітики та міської влади про необхідність створення в Миколаєві саме центру реабілітації для людей з особливими потребами, оскільки після 18-річного віку вони і разом із батьками залишаються наодинці зі своїми проблемами. Після цього, звичайно, на різних рівнях були проведені зустрічі, обговорення цього питання із представниками міської влади, зокрема. До чого домовилися і якою є наразі ситуація щодо створення центру, ми дізнаємося сьогодні в програмі «Радіодень». Центр людей з інвалідністю 18+, від розмов до справ. Гість нашої програми Вадим Жепало, регіональний координатор взаємодії з громадськістю в Секретаріаті Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Доброго вечора, пане Вадиме. Саме ви були ініціатором цієї онлайн-конференції, про деталі згодом. З нами є також на прямому зв'язку керівниці і керівник громадської організації з інших областей. Також у нас є директорка комунальної реабілітаційної установи змішаного типу «Львівський міський центр реабілітації «Джерело», це Зореслава Люльчак. І разом з ними ми в програмі «Радіодень» дізнаємося, якими є конкретні дії міської влади щодо створення такого центру, яка роль громадських організацій в цьому напрямку, яким є досвід Львова щодо створення центру і що є першочерговим у створенні центру реабілітації 18+. Вадиме, перше питання до вас. Після нашої зустрічі 3 червня, якими були ваші подальші дії і що ви з'ясували? Ну, мабуть, тут було б цікаво і до 3 червня. Якраз ця вся історія передувала тому, що за своїми посадовими обов'язками, за родом своєї діяльності, наша робота регіонального представництва якраз полягає в тому, щоб виявляти будь-які порушення прав людей. Для цього ми співпрацюємо з усіма громадськими організаціями і міста Миколаєва, Миколаївської області. Підписані меморандуми і постійно розробляються плани спільних заходів проведення. На запрошення цих організацій я досить часто відвідую офіси всіх організацій. Ми спілкуємося, розмовляємо, дивимося, які проблеми ті чи інші уразливі групи населення хвилюють. І, звичайно, після цього розробляємо певні заходи, направляємо вимоги, запити, з'ясовуємо юридичні підстави і юридичні проблеми, чому вони виникли, чому існували. І от на запрошення громадської організації «Усмішка дитини» я якраз відвідав їхній офіс, і в той день, коли прийшов, то побачив, що вони якраз підписують цього листа до Міністерства соціальної політики. Побачив дуже багато дітей, дуже багато мам, поспілкувався з ними і в неформальній обстановці, і в офісі, і на вулиці, і почув від них саме ту проблематику, що якщо на сьогодні дуже багато питань міською владою вирішується для дітей з інвалідністю до 18 років, це створення центрів реабілітації і діяльність різних громадських організацій, навчання, інклюзивно-ресурсні центри, то після 18 років ці люди залишаються сам на сам з проблемою. Залишається тільки невеличка допомога, виплата, а от соціалізація цих дітей у суспільство загалом то і не проводиться. І вони не можуть ні працювати, не готові до того, щоб, як, наприклад, на Заході, в інших країнах, бути готовими до самостійного життя. Таким чином, суспільство їх залишає поза межами свого існування. Після цього я почав спілкуватися з усіма громадськими організаціями, в тому числі з Одесою, з Києвом, дізнаватися для себе, які взагалі є шляхи, форми, методи для соціалізації цих дітей з особливими потребами у суспільстві. Чи є такі центри в Україні? Чи є такі центри, звичайно. І вже за порадою одеських колег ми зв'язалися і зі Львовом, поспілкувався, і вже з тими особами у Києві, хто створював такі центри, як вони працюють. На жаль, в нашій конференції не приймали участь там ще кілька керівників центрів, які зараз функціонують насправді, але вони завжди готові нам допомогти і порадою, і своїми напрацюваннями практичними, які є. Після того виникла ідея провести таку онлайн-конференцію не для того, щоб з'ясовувати, хто винен, що там, для того, щоб обговорити питання взагалі необхідності, чи є потреба створення такого центру, можливо, є інші шляхи для того, щоб дітки могли соціалізуватися в суспільство. І на запрошення наше якраз багато організацій, я дякую громадській організації «Діалог», яка надала нам технічну підтримку, і ми змогли це провести, долучилося дуже багато спікерів, приймали участь батьки дітей, щоб почули, як ще можна допомогти цим дітям, як підготувати їх до майбутнього життя. Ну, і потім вже нарешті в мене було велике здивування, коли я побачив на сайті Миколаївської міської ради рішення від 17-го року про вже створення цього центру реабілітації, який вже в Миколаєві то і створений. Я почав задавати, звичайно, це питання громадським організаціям, чи де ж той центр, чи які ж подальші дії, крім того, що було затверджене положення і створений саме центр. І, звичайно, під час аналізу цієї ситуації я дізнався дуже багато про те, що проводиться робота, які програми приймаються, скільки коштів виділяється. Цю інформацію можна побачити на моїй офіційній сторінці, почитати для себе, щоб зрозуміти, яка ситуація склалася. Але все ж таки на сьогодні більшість батьків, які і в своїх коментарях, і в своїх висловлюваннях говорили про те, що такий центр все ж таки необхідний. І у нас є на зв'язку, ви згадали громадську організацію «Діалог», з нами на зв'язку є Яніна Ковальчук, вона є керівницею цієї громадської організації. Пані Яніно, доброго вечора, ви нас чуєте? Так, доброго вечора. Ми знаємо, що ви надали можливість організувати саме платформу Zoom, програми Zoom, організувати цю конференцію. Будь ласка, поділіться, чому саме вирішили пристати до цієї справи і обговорювати саме таке питання, зокрема, як громадська організація «Діалог» і як особистість окремо. Дякую. Тільки я буду російською мовою розмовляти, так мені зручніше. Дякую. Дело в том, что наша организация занимается инклюзией уже несколько лет, и к нам обращалось очень много родителей с тем, чтобы и специалистов в том числе, с тем, что в нашем городе нет такого центра 18+. И мы, собственно, решили поддержать эту идею. Я знаю, что эта идея витала в Николаеве уже давно, но так за нее никто и не взялся. И было очень приятно, когда несколько организаций начали об этом говорить, но никак мы не можем между собой, к сожалению, найти общего языка, к сожалению. И поэтому, когда обратился Вадим Жепало и сказал, что есть такая возможность сейчас поднять эту тему и объединить все организации, естественно, мы согласились на это, и была проведена онлайн-конференция, мы предложили свою площадку, и совместными усилиями, в общем-то, с подачи, естественно, Вадима Жепала, эта конференция у нас прошла. Я считаю, что это первый шаг к объединению организаций, я считаю, что это общая работа, и здесь мы должны всем миром, что называется, навалиться и создать в Николаеве такой центр. Потому что у нас очень много людей с инвалидностью, которые уже перевалило за 18 лет, и у них нет возможности социализироваться и проходить в том числе и трудовую реабилитацию. А центр, мы считаем, это позиция нашей организации, должен быть именно с реабилитацией трудотерапия. Угу. Це наша позиція. Дякуємо вам, пані Яніно, що поділилися своїм і платформою у роз'ясненні цього питання, і, звичайно, своїм баченням, як можна реалізувати його. Ми вам дякуємо. Це була Яніна Ковальчук, голова громадської організації «Діалог». А ми, продовжуючи програму «Радіодень», якій ми сьогодні говоримо про реабілітацію людей 18+, звичайно, нам було цікаво, як відреагувала міська влада на звернення батьків із дітьми, які є з інвалідністю і саме 18+. І поспілкувалися з Сергієм Василенко, це директор Департаменту праці та соціального захисту Миколаївської міської ради. Що він нам сказав? Пропоную послухати пана Сергія. Саме отримали звернення наших мам. Да, ми вносимо вдячність тим громадським організаціям, які підключилися до цієї роботи. І ми зараз починаємо активну працю по створенню цього центру. І з бюджету 2021 року вже буде закладено його будівництво. Ми сподіваємося. Хочу сказати, що буквально на сесії, яка була 12 червня, були затверджені зміни до програми, де ми ввели часткове фінансування, тобто для того, щоб хоча б зберегти ту будівлю, там щоденні крадіжки металу, вона не охороняється. В цьому році плануємо ввести 4 охоронців, призначити тимчасово терміном поки що на півроку директора такого центру. Вже наприкінці 2020-го будемо проводити вже конкурс більш реальний. Потрібен зараз директор, є така людина, яка вже прийшла з співбесіду міського голови, першого заступника міського голови. Розпорядження по його призначенню зараз тільки готується. Хочемо зробити в цьому центрі саме центр професійної реабілітації осіб з інвалідністю 18+. Хочу сказати, що головне це було приміщення. У нас є зараз 2 і на Спасській 80, і на Багаяловському 10, і, можливо, це Корабелів 13, де громадська організація «Усмішка дитини». Можливо, ми будемо думати про створення якогось комплексу. Хоча позитивно, наприклад, в цій конференції, де я приймав участь, я почув від інших організацій, які вже мають великий досвід, що чим більша структура, тим тяжкіше працювати. У нас поки що немає ніякої структури, тому ми не можемо говорити, де вона більше і менше, потім ми можемо відокремити ту і іншу. Але хочу сказати, що створення комунальної установи, ми не розробляли нове розпорядження, ми не розробляли нові документи. Ця комунальна установа створена рішенням сесії 2017 року. І на базі саме цього рішення ми сьогодні будемо далі працювати. От такою є робота Департаменту праці та соціального захисту Миколаївської міської ради після порушення питання, звернення саме батьків, але, знову ж таки, ми почули у коментарі пана Сергія, і ви закінчили свою розмову на те, що, виявляється, цей центр, рішення було прийнято у вересні 2017 року. 3 роки не було діяльності, чи не було конкретно в цьому напрямку? Ви що з'ясували в цьому питанні? З цього питання, в відкритих джерелах ми завжди беремо інформацію з 2 джерел. Перше, це відкриті джерела, тобто сайти Миколаївської міської ради і державних установ, і запити, і розмови, спілкування з громадськими організаціями. Для мене на сьогодні неважливо за ці 3 роки, чому не робилося, хто винен, хто повинен був робити, на кого покладалися. Тим більше у рішенні Миколаївської міської ради є чітко визначений посадова особа, яка повинна була займатися цим питанням. І я думаю, що було б доцільно і коректно ці питання, мабуть, задавати їй. Для мене на сьогодні більш важливо те, що і батьки, і ті люди, які їм допомагають, і громадські організації дуже палко підтримують саму ідею створення. Вони готові зараз включатися, і зараз важливо не думати, що було, а думати про те, що буде. Говорити про ті конкретні кроки, щоб знову у нас не закінчилося заговорюванням, прийняттям чергових якихось там рішень, які знову залишаться на папері, і 4 сторожі будуть охороняти якусь будівлю, в якій буде потім невідомо що. Але нам було цікаво, чому ці 3 роки не було конкретних, можливо, якихось дій, тому щоб ми не наступили, я кажу, народі на ці самі граблі. Сьогодні переговорили ми в 2020 році і зустрілися знову у 2023-му і сказали, що було прийнято рішення в 2017 році. Про це ми розпитали у Сергія Василенка, директора Департаменту праці та соціального захисту Миколаївської міської ради, щодо історії оцих 3 років цього центру. Що він нам сказав? Тема створення центру 18+ для міста Миколаєва не нова. Велика робота була проведена ще в 2017 році. Національним університетом імені Петра Могили Анна Норд займалася цим питанням сумісно з колишнім директором департаменту. Було прийнято розпорядження про цей центр, який на сьогоднішній день є, і воно дійсне. На жаль, тоді чомусь не склалося цим американським грантом по створенню цього центру, але на протязі всіх інших років ця тема мала свою увагу. Департамент рухався по якійсь сторону тих чи інших належних умов для дітей та осіб з інвалідністю. У 2017 році ми відкрили філіал в Корабельному районі. У 2019 році ми відкрили диспетчерський центр, купили нову машину для перевозки осіб з інвалідністю, колясочників. В цьому році ми вперше відкрили в нашому Цвєтіки групу денного перебування. І на протязі всіх цих років у нас той об'єкт, де планувався створювати центр, Спаска 80, він так і залишається з департаментом, тому що на рівні міської влади ведуться переговори з компанією, яка би дала згоду на будівництво цього центру. І ми планували, що на місці Спаскою все-таки цей центр буде почато будівництво. Наприкінці того року ми знали, що звільнилася будівля по Богоявленській 10. Спочатку ми її планували разом з громадською організацією, яку очолює Анастасія Зягінцева, там відкрити центр для безхатченків жінок, тому що такого немає в місті Миколаєві. Але так як місцеві мешканці звернулися до міського голови, щоб не відкривати такий центр, ми вже в прошлому році почали розмову про переобладнання його під осіб з інвалідністю. Так як це було на кінці того року, ми не змогли це запланувати в бюджет, і більш активно ця тема піднялася в цьому році. Так прокоментував пан Сергій відсутність центру протягом 3 років, тобто робота щодо дітей з інвалідністю проводилася окремо, а щодо центру, то шукали будівлю. І наразі не тільки про будівлю йде мова, йде про цілу низку певних заходів, дій, які все-таки доведуть до роботи центру, Абсолютно вірно. Для цього і потрібно було, те, що ми говорили під час онлайн-конференції, зібрати людей, які в цьому розуміють, які є експертами і займаються питаннями дітей з інвалідністю вже там і не перший рік, мають свої напрацювання для того, щоб об'єднати різні напрямки. Центр – це ж не значить, що це центр, який займається от кудись в одну сторону рухаються і все. Як розповідали наші партнери, я сподіваюся, партнери і друзі вже з інших областей, це багатовекторні напрямки. Це і навчання, це і працевлаштування, це робота, постійна робота в різних напрямках. Не можна говорити, що це якесь одне відірване від реальності і від сьогодення. Тому на сьогодні дуже було б цікаво провести такі саме засідання експертної групи, зібрати людей, які дотичні до цього всього, вже говорити не залученням, чому ми не запрошували, наприклад, фахівців Миколаївщини на нашу онлайн-конференцію, тому що це було загальне обговорення проблематики, потрібно чи ні. Як це можна зробити? На сьогодні потрібно говорити наступним кроком, говорити про те, як це зробити. І почути конкретні кроки, тому що там дуже є цікаві специфічні такі умови для створення цих центрів. Наприклад, у Львові він називається змішаної власності. Це не комунальне, яке знаходиться на балансі, на утриманні. Це все-таки досить серйозні гроші, які потрібно витрачати. Ще потрібно розуміти, яким чином буде фінансуватися цей центр. І, до речі, з нами є на зв'язку Львів, є директорка комунальної реабілітаційної установи змішаного типу Львівський міський центр реабілітації «Джерело» Зореслава Люльчак. Зореслава, доброго вечора, ви нас чуєте? Доброго вечора, чую вас. Зореслава, тож розкажіть, поділіться, будь ласка, які були проблеми на шляху вашому від ідеї створення центру та її реалізації? Ви знаєте, «Джерело», так як, напевно, решта центрів в Україні, пройшли непростий шлях від початку ідеї створення і до втілення в життя. Звичайно, тобто наша історія впродовж 26 років дала багато, поставила нас перед багатьма викликами, але хочу сказати, що «Джерело» таке, як є зараз, воно однозначно не стало одразу ж великим центром, який надає величезну кількість послуг для дітей, для осіб з інвалідністю. Так, власне, історія центру «Джерело» розпочинається з звичайної групи в дитячому садочку, маленької групи, так. До створення цієї групи долучилися батьки дітей з інвалідністю, які самостійно спочатку надавали послуги. І, звичайно, все-таки хочу наголосити, що основними носіями це є батьки, які насправді найкраще розуміють і усвідомлюють, які послуги потрібні для їхніх дітей. Чи це є маленькі діти, чи це є дорослі діти. На майбутнє, власне, якщо говорити про місто Миколаїв, перспективи, плани, хочу закликати об'єднатися, якомога більше зацікавлених сторін і домовитися про те, що будете спільно створювати, тому що тільки в єдності, розумінні і, крім того, зацікавлені не тільки інтересами своєї особистої дитини, а вмінні того, щоб дослухатися до інших і подумати про майбутнє, вам вдасться зреалізувати найсміливіші мрії. Так, Зореславо, але питання фінансів ніхто ніколи не відміняв. Де брали гроші? Насправді, я вам так скажу, брали гроші по всьому світу, в тому числі багато батьків, в тому числі і я стояла під церквами в Львівській області, і ми збирали кошти на харчування для наших дітей. Якщо ви розумієте, як покроково зорганізуватися і чого досягнути, так, ви тоді починаєте розуміти, під що шукати ці кошти, під що просити ці кошти. Бо просто так кошти ніхто не дасть. Ні місто, ні держава, ні донор будь-який, розумієте? Так. Зореславо, ви казали під час конференції, що спочатку вам допомагали благодійники, так? Але потім ви все-таки стали комунальною установою. Як відбувався цей перехід і що зумовило? Зумовив перехід, звичайно, розширення наших програм кількості, так, коли це була одна єдина група в садочку, водночас на протязі 5 років передали благодійні установи величезне приміщення, недобудоване, яке потребувало шалених капітальних вкладень до того, щоб його відремонтувати. І здійснювався пошук по всьому світу, залучалася діаспора, особисті контакти батьків, волонтерів, які на той час були відкриті до України. Але у 2008 році, у зв'язку з тим, що практично кількість наших вихованців перевалила за 100, і стало усвідомлення того, що благодійники, які впродовж 10-15 років до того підтримували, власне, поставили вимогу. Знаєте, ми вам допомогли стартувати, ми вам допомогли в багатьох речах, але все-таки варто знайти ресурс на місцях від міської влади чи обласної влади, яка дасть нам змогу рухатися далі вперед. От, і на той час засновники благодійної установи звернулися як до міста, так і до області. Хочу сказати, що місто виявилося більш відкрите і, власне, розробило на той час таке положення комунально-реабілітаційної установи змішаного типу. Насправді, це є єдина установа змішаного типу в Україні. І наше положення суттєво відрізняється від усіх положень комунальних реабілітаційних установ. Дякуємо вам, Зореславо, що були з нами на зв'язку. Це була директорка комунальної реабілітаційної установи змішаного типу Львівський міський центр реабілітації «Джерело» Зореслава Люльчак. Пане Вадиме, роботи додається, так? Наскільки зазначила Зореслава, в першу чергу повинні об'єднуватися батьки. І батьки разом з владою вирішувати, що вони хочуть. Мені здається, що батьки об'єднаються і будуть більш готовими до об'єднання, коли побачать конкретний вектор роботи, коли побачать конкретні кроки, коли вони побачать відкритість влади, яка зацікавлена дійсно у створенні, почне з ними радитися, обговорювати ці питання і інформувати про свої дії. Я думаю, що кількість людей, які будуть підтримувати створення центру не тільки на словах, а й на ділі, зростатиме в геометричній прогресії. Тому я і говорив про те, що проведення таких нарад, експертних рад повинно бути із залученням обов'язково батьків. Слухати їхню думку. Хай вони пишуть це в коментарях, хай вони це пишуть в соціальних мережах, але зрозуміти, що саме їм потрібно, і вже потім рухатися далі. Це, мабуть, найголовніше. Що саме їх турбує, що на сьогодні вони бачили би, от, на першу чергу, для себе вибудувати дорожню карту. Це ж не так просто, що взяли, збудували приміщення і запустили центр. Це персонал навчений, який потрібно навчати, та чим займаються інклюзивно-ресурсні центри і громадська організація «Діалог». Це і напрацювання, як «Усмішка дитини», вони в шахмати грають, і комп'ютери вони вчаться, і вірші вони вчать, і розповідають. Тобто це різні напрямки. І знову ж таки, без діалогу з батьками, то це, мені здається, неможливо зрушити. Серед них теж є багато тих, хто можуть залучити і спонсорів. Зараз дуже багато грантів є. Чому я говорю про змішану форму, наприклад? Щоб це було не тільки з бюджету, а щоб це дало, розв'язало руки, ну, побачимо, кому там новопризначеному директору цього комунального підприємства, розв'язало руки для пошуку коштів, щоб він був не зв'язаний цим. Благодійники хочуть допомогти, будь ласка. Але допомагати донори під конкретну якусь справу, як сказала Зореслава. Тому що будь-які гранти йдуть під якусь конкретну програму. Ми запускаємо групу таку, навчання там бадмінтону, значить тоді працюємо в цьому, значить під це дають кошти. Тобто це розв'язує, показує різні сторони і дозволяє охопити широкий спектр і фінансування, і підтримки моральної. А питань у батьків, де є діти і молодь 18+, виникає багато, і під час цієї конференції їх, через кому, можемо так казати, озвучував Віктор Булка, це голова громадської організації Всеукраїнська організація людей з інвалідністю «Велід» в місті Херсоні. Віктор також поділився оцим переліком найголовніших проблем, які є нагальними, і їх треба якомога швидше вирішувати. Я пропоную послухати, що сказав пан Віктор. Більшості випускників інтернатних закладів, в тому числі молодь з інвалідністю, не можуть вирватися із системи і плавно приходять з однієї установи до іншої, наприклад, будинок престарілих. І, звичайно ж, в таких будинках немає майбутнього молодій людині. А чому необхідно створювати такі молодіжні центри, і тим більше для молоді з інвалідністю? Тому що є основні такі великі проблеми. Це те, що в більшості інтернатів є насильство, жорстокість, поганий догляд і страшні побутові умови, і це не секрет. Відсутність нормального розвитку і нормальної організації дозвілля та відпочинку. Підопічні вони виключені з життя спільноти, і вони не мають рідних і близьких, на кого можна отримати підтримку. Вони нерідко, на жаль, стають жертвами торгівлі людьми, експлуатації. Що хочу наголосити про те, що найбільшою проблемою для молодих людей з інвалідністю – це, звичайно, житло. Вони поповнюють армію тих людей, які проживають на вулиці. В кращому випадку вони повертаються або повертають їх до інтернатів для людей похилого віку. Якщо люди з інвалідністю, проживаючи в таких інтернатах, хочуть створити сім'ю і думають про народження дитини, знову ж таки є колізія законодавства про те, що вони не мають права цього зробити. Працьовує, як на мене, стереотип. Ви з інвалідністю та ще надумали створювати сім'ю. І це заборонено внутрішніми положеннями про інтернати для престарілих людей, що не дає можливості створити сім'ю. Хоча це порушення права на власну сім'ю. У нас немає послуги патронату сім'ї, де, наприклад, або чоловік, або дружина мають інвалідність. Молодь з інвалідністю, яка знаходиться в таких психіатричних інтернатах, вони беззахисні, тому що вони мають психосоціальні порушення. Так само ці люди, вони отримують мізерну допомогу. 75% йде на утримання їх в цих інтернатах. І нерідко ми бачимо, і особисто я знаю, спостерігати на ринку, коли людина з інвалідністю вимушена, просто вимушена з цього інтернату жебракувати. Тому дуже необхідно і не просто потрібно декларувати, говорити, заявляти можновладцям і тим людям, які приймають рішення, але і застосовувати практичні дії. І обов'язково не написати програму, а потрібно виділяти належне фінансування для того, щоб створити в майбутньому такий молодіжний центр з усіма інклюзивними практиками. Це була думка Віктора Булки, голова громадської організації Всеукраїнська організація людей з інвалідністю «Велід» з міста Херсон. Перерахував Віктор, проблем вистачає. І знаєте, як сказав під час онлайн-конференції Сергій, не було підписано прізвища, він каже, майте на увазі, діти дорослішають, а батьки старіють. Тобто діти потім залишаються, каже Віктор, тільки в інтернатах і далі як такого майбутнього щасливого може не бути. Бачите, дуже цікаво було б, якби, знову ж таки, саму структуру, завдання і напрямки діяльності центру треба розробляти за участю фахівців. Людей, які дійсно розуміють. Але мені видається, що наявність консультативного пункту, куди люди, тобто ми ж говоримо зараз не про дітей, які будуть подальшому, підуть в цей центр та зможуть отримати допомогу, а вже й про тих, хто вже сьогодні, вже після 18 років, щоб вони могли звернутися за допомогою, консультацією. Куди мені, як працевлаштуватися, яким чином там документами питання вирішити, можливо, на квартирний облік де стати, можливо, якісь виплати, якусь юридичну пораду, для цього у нас є центри правової допомоги. Тобто, щоб людина могла, щоб цей центр грав роль такої об'єднуючої структури, яка би розуміла повністю, володіла ситуацією щодо проблематики людей з інвалідністю і могла би підказати і надати консультацію тій людині. І на законодавчому рівні? Звичайно, ініціювати. Наприклад, чому мене питають останнім часом, чому саме представництво перейнялося питанням, це ж нібито ви ж перевіряєте в основному, але звертаю увагу керівників місцевого органу влади і державного, треба розуміти, там, де стосується прав людини, там завжди буде секретаріат уповноваженого. Захист ми чітко можемо внести зміни і до законодавства, ініціювати зміни і до місцевих керівних актів, і завжди допомогти, якщо потрібна наша допомога. Так, це була програма «Радіодень», в якій ми сьогодні говорили про Центр реабілітації 18+ у Миколаєві від розмов до справ. Конкретні уже дії прописані, наскільки вони будуть реальними, ми будемо говорити у наступних програмах. Я дякую Вадиму Жепалу за участь у нашій програмі. З вами була ведуча Галина Самойленко, за операторським пультом Любов Таран. Ми прощаємося до наступної зустрічі в ефірі. Хай щастить! Ключові події, актуальні теми регіону. Думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіодень».